Люди бояться незнайомих людей довірити їм інтимно. Тобто повинна бути якась прелюдія. Ой, яка попа у вас красива, ви така жінка красива. Якщо вам це не подобається, якщо вам це неприємно, не загравайте самі собою. Умовно. Я завтра постукаю в гості до міністра охорони здоров'я Ляшка Угу. і скажу: геморой торкнеться кожну людину на цій планеті. Я просто тихо ляжу і помру. Не вдасться. На все воля Божа. Лікувати онкологію набагато дорожче, і про це теж треба говорити. Анальний секс на сьогодні день – це тренд? То як тільки ось цей тумблер знімається, стоп-кран дергається, вони після цього спокійно розповідають і своїм там друзям, і батькам, і в сім'ї. Треба паралельно було нам психолога або психіатра. Друзі, привіт! Мене звати Олена Комар, і я лікарка, яка вірить, що українці змінять своє відношення до профілактичних оглядів. Ви на каналі Здоров'я Лайф. Тут простір, куди ми запрошуємо різних класних, крутих, доказових лікарів. Привіт, мене звуть Ніка Головенко, я лікар-кардіохірург у минулому. Сьогодні я гештальт-терапевт у процесі навчання. І зі своєї практики психотерапевтичної я знаю, що відчуття сорому – це є найбільш непереносиме відчуття, тому ми намагаємося його завжди уникати. І всі делікатні теми ми намагаємося якось обійти. Але не сьогодні. Сьогодні ми будемо говорити про дуже особливу і чутливу тему. Ми будемо говорити про здоров'я нашої дубці. В цьому нам допомагатиме наша експертка, лікарка-онкохірургиня, колопроктолог Анастасія Пристай. Анастасія, вітаємо вас. Дуже дякуємо, що знайшли час. Вітаю, мені теж дуже приємно. Дякую за запрошення. Супер. Нам теж. Так, моє перше запитання. Я зауважую, що в нашому суспільстві люди люблять говорити про зуби, які вони якось там змінювали, лікували, про те, як в них йшов камінь з нирки, про те, як в них десь скрутило. Жінки можуть розповідати в усіх деталях про те, як вони народжували, як в них дещо порвалося. Але є один орган, про який люди намагаються не говорити. Особливо чоловіки, щось говорити про захворювання прямої кишки і анусу – це соромітній. Чому, як ви вважаєте, так відбувається? Ой, Боже, цьому є тільки одна причина. У нас є неадекватна проктологічна, вона ж сексуальна освіта. Проктологія – це можна віднести цю галузь до інтимної галузі. У нас просто немає цієї освіти. Батьки не вчать цьому своїх дітей. З цього витікають всі проблеми. В принципі, після того, як люди стикаються з проктологічними проблемами, якщо вони відвідали проктолога і не отримали якогось грандіозного стресу, то вони після цього теж можуть говорити про свої проблеми. Тобто, як тільки ось цей тумблер знімається, стоп-кран дергається, вони після цього спокійно розповідають і своїм там друзям, і батькам, і в сім'ї, і все вже тоді нормально. Знімаються табу. Да, табу знімається, абсолютно точно. Єдине, що якщо не вдало сходити до проктолога, отримати стрес, стикнутися, знаєте, є акушерське насилля. Оце ось дуже затягана вже тема. Вона актуальна, але вона на слуху. А є проктологічне насилля, також воно є. Якщо людина з цим стикається, то ось потім все, баста, може до кінця життя не сходити до проктолога, терпіти всякі негаразди. Лікувати травками, примочками. Так, щось таке робити і, на жаль, не звернутися. І дуже часто в запущеній стадії потім отримуємо якісь хвороби. Один епізод, який ми відзняли на каналі Здоров'я Лайф, чому я боюся обстежуватись, ви його можете подивитись ось тут. Йдеться про те, ми вивели такі 3 основні компоненти, чому українці не ходять на профілактичні огляди. Не всі не люблять ходити. Перше – це страх. Друге – це, що думають, що дуже багато грошей витрачать, і хронічний брак часу. Ви могли б ще щось додати до цього списку? Відсутність державної програми, відсутність, я не знаю, як це правильно сказати, чи то покарань, чи то полишення бенефітів якихось при непроходженні скринінгу обов'язкового. Угу. І відсутність освіти цього в школі. Це не пояснюють людям в школі, на що їм це робити. У нас нащо сходити на профілактичний огляд? Щоб мати санітарну книжку і тебе взяли на роботу. Ми говорили про це, і купити цю довідку. Да, тобто люди не бачать сенсу в цьому. От їм це ніхто не пояснює. Коли починаєш пояснювати, вони ходять. Вони ходять. Тобто в комунікації проблем немає. Якщо сісти отак і пояснити, навіщо вам ПАП-тест, навіщо вам колоноскопія, навіщо вам флюорографія чи рентген, легень, я не спеціаліст. Мамографія? Да, мамографія. Навіщо вам це? Вони такі, серйозно? Це я уникну отаких проблем. Хорошо, я схожу.
питань нема. Тобто люди просто не знають про це банально. То, що брак грошей, ну тут я погоджуюся, але зараз це вже набагато дешевше, ніж колись було. І плюс лікувати онкологію Не пізно. набагато дорожче, і про це теж треба говорити. Чи погоджуєтесь ви з тим, що негативний досвід, конкретно ваша спеціалізація зараз, у якомусь первинному візиті до проктолога залежить, чи позитивний напряму від людини цього проктолога? Від самого проктолога? Звісно. Ну, звісно, да, звісно, ну, це однозначно. Ну, ви знаєте, ну, я ж веду, наприклад, соцмережі, да? І в Так. мене, так, на особистому прикладі, у мене великий поток пацієнтів. Я маю чергу людей, які там чекають саме до мене попасти на консультацію. З чим це пов'язано? З тим, що вони мене щоденно бачать в сторісах, як я показую свою собачку, як я готую борщик вдома і всякі такі речі. Вони вже знайомляться зі мною до того, як прийти. І вони вже приходять не до чужої людини. І вони вже безпеку у вас бачать. Вони вже знають, ну тут мене не образять. Ну як може людина, у якої мопс, вибачте, як вона може зробити мені щось Погано погане? моїй дубці. Да. Тобто люди бояться незнайомих людей, довірити їм інтимно. Тобто повинна бути якась прелюдія. Але це зараз. Я думаю, що пройде ще трошки часу. Нова генерація проктологів вивчить софт-скіли необхідні, і все буде окей. Я щось дуже оптимістично налаштована. Скільки відсотків пацієнтів все-таки приходять вже з негативним досвідом? Напевно, що 30-40. Давайте зупинимося на такому. Багато людей приходять з негативним досвідом. Ну, я б сказала так, це не дуже чиста вибірка, тому що, знову ж таки, я доволі публічна людина, і до мене часто приходять на second opinion. Тобто, можливо, це ще з цим пов'язано. Тобто, мабуть, я не дам таку прям чистеньку вибірку, але хоча з іншого боку, може і навпаки. Якщо ви подивитесь цей епізод до кінця, підпишитеся на наш канал, ви почуєте інформацію. Ми попросимо Анастасію, щоб вона оголосила такі червоні прапорці, коли точно проктолога потрібно поміняти. Про нову генерацію ви сказали, і мені цікаво, зараз дуже актуальні теми фемінізму, сексизму, там, рівності, права. Я зараз говорю про колег. Коли я працювала, почала я свій шлях в хірургії 15 років тому, і я пам'ятаю, особисто в мене було таке відчуття, що якщо ти жінка-хірург, ти маєш трішки підпригувати і якби трішки доводити, що на рівні з чоловіком-хірургом ти не просто так сюди помилилася операційною. А як зараз в віянні сучасному це відбувається? Ви знаєте, я спеціально, щоб відповісти на це питання, оцю книжку написала, повинна вийти або восени, або трошки там пізніше. Ми запросимо Анастасію на презентацію книжки, зробимо щось таке цікаве. Це я вас запрошу, я думаю, що в мене буде презентація, та обов'язково. А ми такі, ми все порішаємо. Дуже зручно, бачите, як ми домовились. Да. І я прям там відповідала на це питання дуже довго, 400 знаків. Давайте, основні 1000. такі. Дивіться, в принципі, я не можу сказати, що зараз бути жінкою-хірургом якось важко. Ні. Однозначно, чи стикалася з сексизмом? Стикалася. Але таким, щоб щось воно мені заважало в цьому житті, однозначно ні. Мені цікаво, що якийсь там дід каже мені там, ой, ти там щось не можеш. До побачення, я взагалі теж не знаю, як вас звати. Мені не було надважко. Мені не було. Я не можу сказати, що в якийсь момент чоловік, головний лікар, взяв мене на роботу. Все моє керівництво, більшість з них були чоловіки, частково жінки, всі мене нормально сприймали. Ніхто ніколи я, звісно, тут лукавлю трошки, бувало, що хтось щось казав, але не було такого, що мені сказали, що от ти не будеш там щось оперувати, тому що ти жінка. Супер. І зараз покоління прийшло інтернів, більше жінки. Приємно чути це дуже. Я думаю, що дійсно 15 років в нас на розподілі на інтернатуру, а з 150 людей на потоці це було 2 жінки, Ніка, в тому списку, які погодили спеціальність хірургії. Я завжди кажу так, що як розділити роботу на чоловічу і жіночу. Ось якщо під час виконання цієї роботи беруть участь статеві органи, там вульва чи прутень, ось тоді, значить, це чоловіча робота, а це жіноча робота. Якщо вони не беруть участь... І то є нюанс. Да, якщо вони не беруть участь, то значить це унісекс робота і все.
Супер. Рубрика Давай. роздуми 3 жінок-хірургів закінчується. Переходимо суто питання по спеціальності. Міф, не міф. Геморой торкнеться кожну людину на цій планеті. Геморроїдальні вузли є у всіх людей взагалі. Тобто Так. вони це геморроїдальна тканина, яка знаходиться в підслизовому шарі в анальному каналі. Вона є у всіх, ми з нею народилися. Це абсолютно нормально. Так само, як у всіх є апендикс. Не у всіх є апендицит, апендикс є у всіх. Так само з геморроєм. У всіх є геморроїдальна тканина, не всі мають геморрой. А в процесі життя, внаслідок траблів з дефекацією, внаслідок звички довго сидіти на унітазі, внаслідок хронічних там закрепів, внаслідок важкої роботи, сидячого способу життя, стоячого способу життя, як у хірургів. Внаслідок життя. Да, внаслідок всього нашого життя, всього, вагітність, пологів, коротше, куди не плюнь, це викликає геморрой. Розумієте? І внаслідок всього цього, да, може бути набряк, збільшення цих геморроїдальних вузлів. Ну і далі він уже стадіюється, наскільки він збільшився. Тому, в принципі, вважається, що 50% здорового населення в той чи іншій мірі мають різну ступінь геморою. Да, я думаю, що більше набагато. Ну, це так, всі люди, якщо там в літнього віку людину спитати, чи були у вас колись якісь трабли, то вони найчастіше практично всі скажуть, да, щось таке колись там було. В когось більше, в когось менше, але все одно. Але от цікаво. Про геморой знають всі, бо реклама. Я не знаю, як зараз, не дивлюсь телевізор, але колись була дуже популярні різні реклами якихось свічок, і всі знають, що щось таке геморой, це якийсь там дискомфорт в анусу, значить, треба поставити свічку. Але люди не знають, що якийсь дискомфорт, значить, треба піти до проктолога. Ні, треба щось першу там свічку, одну, другу, третю, до тої степені, поки вже неможливо сидіти чи ходити. Як людині зорієнтуватися, і що ти відчуваєш, якийсь дискомфорт, якого в нормі не має бути чи не було? Коли йому йти до лікаря, а коли самотужки якусь свічку Ну, використовувати? давайте так, давайте структуруємо поняття геморою, всю цю проблематику. Значить, якщо людина чітко знає, внаслідок чого в нього виникла ця гостра проблема. Наприклад, умовна людина пішла на день народження, випила каністру коньяку, заїла там чебуреками і всі ці справи, Оце враночку була вечірка. встала, взяла телефон, пішла в туалет, сходила в туалет, отакий вийшов ковелдик, вибачте, і в цей момент гостра біль і трошки крові. Ось в цей момент можна спокійненько сходити в аптеку, купити собі якусь свічечку, поставити, в більшості випадків Якщо воно є пройде. причинно-наслідковий Якщо ви зв'язок самі усвідомлений. улавлюєте, да, що це виникло, тому що от. Якщо людина, вибачте, займалася анальним сексом, і от чітко після нього є там невеличке щось там десь, то також можна скористатися дворазово. Якщо вона не допомагає за день, чи там максимум за 2, то треба вже йти до проктолога. Ось тоді це дозволяється. В інших випадках краще сходити. Чому? В рекомендаціях американських по лікуванню доброякісних захворювань анального каналу та прямої кишки в них є окрема сторіночка, там де написано, що симптомний геморой є однією з найчастіших причин не виявлення на ранньому терміні колоректального раку та інших таких важких захворювань. Чому? Багато списується на геморой. Це геморой. Це Мгм. геморой. Так, це в мене геморой. Підкровили Да, трошки підкровили, геморой, це в мене болить геморой. геморой. І так. дуже часто люди пропускають. Це прям офіційна інформація. Тому, якщо ось у вас немає такої кореляції з якоюсь подією, і вона не проходить там за день, за 2, то бажано вже сходити, звісно, да, щоб подивилися. От. Інша справа, що в нас є, не в нас, не тільки в нас, хоча в нас, звісно, це квітне буйним квітом, а в світі також гіпердіагностика. От я хотіла про гіпердіагностику і гіперлікування. Дивіться, гіпердіагностика – це жахлива штука. Більшість людей, які звертаються первинно з якимись скаргами, не потребують якогось особливого лікування. Найперше, що треба робити, це давати рекомендацію по способу життя. Це те, що всі не люблять, всі Хочуть ненавидять. таблетку чарівну. Всі Змінювати кажуть, що таке спосіб скучне, життя. де нічого не всі. поможе, не хочу. Тебе дуже не люблять пацієнти, якщо ти це рекомендуєш. Але з пісні слів не викинеш. Це офіційні рекомендації. Рекомендується зміна способу життя. А давайте почнемо з самого початку. Тобто тут сьогодні треба змінювати ось так, а давайте почнемо ще, як нам робити з нашим поколінням, яке підростає. Угу. До чого я веду?
Я пригадую, що дівчат, коли вони маленькі, вчать митися, підмиватися. Потім там в пубертаті їх вчать, як за собою слідкувати гігієною під час місячних. Про хлопчиків багато є тем розповіді про ранні фімози, пізні. Всі історії, як доглядати за прутним, теж є. Я не пам'ятаю, щоб якийсь уділяли догляд анусу. Ну, є дубця і є, витер і витер. А чому треба вчити дітей? Яку увагу приділяти цьому органу? Як з ним обходити? Що важливо? Що упускають батьки? Знаєте, я от зараз розкажу малесеньку історію, я колись про неї писала, вона мені була дуже показова, і вона стала поштовхом, чому я взагалі про це почала думати. Я летіла в літачку, це ще було до ковіду. Я летіла кудись відпочивати, і переді мною мама сиділа, і з нею дочка сиділа, і, здається, там ще одна була дитина, ну то вже таке. І ця дитинка, дочка її, ну така, може, 8-9 років, вже не пам'ятаю, там треба подивитися. Запис є. І вона каже сам, я хочу в туалет за великим. І ця мама каже, о Боже, що ти кричиш, типа, помовчи, ми зараз уже скоро прилетим, ти ж доросла дівчинка, потерпи, ніяких цих, зараз заваняєш тут весь туалет і всякі такі речі. Тобто ось це починається. Ви знаєте, що дуже багато людей не може сходити в туалет, якщо вони не вдома? Ви знаєте цей прикол? Знаю, що це таке. Що не можуть. Ви психоемоційна чули історію компонента. про те, що дівчата бояться сходити, ну, вже дорослі дівчата, Звичайно. до Включити чоловіка. кран. Пісяти в безшумному режимі. Да, бояться сходити до чоловіка переночувати чи там запросити до себе і вигадують там неймовірні речі. Ну, як принцеси сходити ж в не туалет. какають, ви ж Да, знаєте. принцеси ж не какають. Вони не тобто це настільки депойована тема. Люди не можуть сходити в туалет в торговому центрі. Чому? Тому що ну всі ж почують, як воно льопне, як вийдуть гази, всякі такі речі. Тобто, ну таке чувство, що ти заходиш в туалет в торговому центрі і очікуєш, що там тебе, не знаю, ламбаду буде танцювати. Тобто, ну щось таке абсолютно ірраціональні оці речі. На чому вони засновані? На батьках. Батьки стидять. Дитинка маленька, вона там випустила гази, чи вона то, що і батьки починають розказувати, що таке там, те, що це дуже там, не вздумай там, це треба фу-фу-фу. Це. І вони починають оцей формувати оце відчуття сорому, що ти зробив щось погане, і всякі такі Що речі. треба стримуватися. Да, що треба стримуватись, треба довго терпіти, а люди довго терплять. Після цього у них є проблеми з актом дефекації. Тобто це ну, немає цього виховання. Немає книжок. Скоро, до речі, буде виходити у Юлії Ярмоленко книжка про какашки. Я всім рекомендую, буду рекомендувати її купувати, коли вона вийде. І у нас повинен бути такий контент, такі книжки, такі мультики. Такі Я розмови. згадала зараз, я згадала колись, оце з'явилась якась книжка про какашки, які бувають, що хтось там якийсь йшов герой, там умовно Мгм. їжачок, і він там зустрів таку какашку, таку. І моя мама, вона педагог. Навіщо про це дитині розповідати? Як про це книгу можна написати? Оце покоління, вони не розуміють. Як? Це ж соромітня тема. Закрився в туалеті, там вмер, потім вийшов, не Да. Як про це можна Мгм. взагалі говорити? Ось, Це ж і в нормально. тому нам треба детабуювати цю тему, Мгм. пояснити дітям, що да, коли там виходять гази, це нормально. Ну, бажано там іди в якийсь туалет, але за закритою кабінкою, навіть якщо там немає, ну вона не герметично закрита, і тебе чують, букати там абсолютно нормально. Ти Оце, можеш власне, є спокійненько місце це піти, зробити. сходити О, і ці всі там речі якраз зробити. І всі оточуючі люди готові морально до того, що це буде відбуватися. Бо щойно або зараз вони будуть Да. робити те саме. Дитина батьки дуже класно повинні слідкувати, щоб дитина могла сходити за великим в туалет, виконати акт дефекації в поїзді, в літаку, в торговому центрі, де завгодно. Тобто слово «потерпи» треба забути. В Ну, плані не нароби собі дефекації, штани, да, це так. треба все-таки там Мгм. золоту середину якусь там баланс шукати, але все одно треба пояснювати. Да, пішли в торговий центр, треба показувати, що тут нормально, там нікого не маєш боятися, спокійно собі ходи, займайся своїми справами, це все окей. Тобто це дуже важливо. І плюс навчити гігієні, те, що треба не після цього наждачкою не терти, а омити, щоб гігієнічний душик вдома поставити, навчити дитину, що ти повинен підмитись, омити анус собі спокійненько, взяти папір чи м'якенький рушничок, промокнути, встати, вдягти білизну. Подорожникам і не далі. треба на вулиці в треба, кущах. ні, не надо. Тобто, ну такі речі. Вони абсолютно банальні, але це треба з Але голів це завжди батьків починати. упускається чомусь. Це ніби само собою розуміється, але ж ні, дитина ж Ну, не бачите, ні, розуміє. але цього. потім ми маємо кучу проблем з цими Мгм. дітьми.
потім вони стають дорослими, які не ходять до До проктологів, проктолога. Бо не це ходять, фу. не ходять в туалет, всього бояться. Вибачте, мені іноді таке розповідають там дівчата, те, що вони закриваються на балконі, какають на газетку, викидують через вікно і не можуть просто сходити, бо він же ж зайде після цього, унюхає і кине. Дуже сумна історія. Треба паралельно було нам психолога або психіатра. Як поводитись в таких випадках? Яка ситуація зараз з захворюванням, яке займає 3-е місце серед причин смертності? Так, І в Україні, і в рак. світі. Да, колоректальний рак це рак ободової кишки та рак прямої кишки. Да? Це сумісна назва. Це дуже серйозна штука взагалі. І за останні там роки дуже сильно збільшилась кількість захворювань на цей рак. Якщо раніше ми говорили про те, що з 40 до 49 років в середньому це 20 людей на 100 тисяч населення, з 50 до 59, здається, 48 чи 49. То в останні роки вже фіксується те, що в тих і в ті і інші віковій категорії це вже плюс 15%. Ух, Тобто вони погано все-таки молодшують і Кількість зростає. да, і кількість зростає. Скринінгові програми. Нас врятують тільки скринінгові програми, яких немає в Україні. А давайте зупинимось зараз на цих скринінгових програмах. І ситуація, яка в світі по скринінгу колоректальних раків, і в Україні. Який взагалі може бути скринінг? Да? Що можна вообще для колоректального раку? Яка прикладні які аналізи? Значить, по-перше, це може бути скринінг по аналіз кала, да? На виявлення крові. Є такий теж не дуже старий аналіз на виявлення маркерів ДНК пухлини в калі. Він чим відрізняється, якщо попередній там просто проба калу береться, то тут треба весь продукт Польку запакувати. таку. Да. FDA, Food and Drug Administration, схвалили вообще комбінацію фікса і цього пошуку ДНК. Тобто цей аналіз виконується. Є ось такі ось аналізи. Є, значить, це те, що з калом пов'язано. Є скринінг по крові, але це дуже нова штука. Її якби теж це пошук онкомаркеру септину 9. Це дуже нова штука, максимально така не освоєна, мало де вона ще є, але вона вже теж схвалена FDA. Це пошук в крові цих маркерів. Основні це інструментально все-таки. Значить, що може бути? Колоноскопія. І колоноскопія – це золотий стандарт. Ось колоноскопія – це максимально ефективна історія. Вона не тільки знаходить рак, вона ще й знаходить поліпи. Не всі поліпи стають раками, але всі раки колись були поліпами. Важливо це розуміти. Вона знаходить ці поліпи. Під час колоноскопії відразу можна їх позабирати і жити собі спокійненько. Тобто це найкласніша процедура, і плюс вона покриває всю товсту кишку. Абсолютно повний огляд, будь-яку локалізацію, всю можна оглянути. В принципі, на колоноскопії можна зупинятися. Тобто, якщо її робити регулярно, то можна спати спокійно. Тобто, проктологи і люди, які з цим мають справу, вони ось колоноскопії роблять собі робоче і все. Вони не паряться всім іншим. Яка насправді зараз дуже важлива і цінна інформація через те, що колоректальні раки – це захворювання, яке забирає дуже багато життів. Це захворювання, яке діагностують в Україні, на жаль, не на першій, другій стадії в основному. Але є дуже простий метод. Ці всі ось аналіз калу, аналіз крові, колонографії, всякі такі речі, ось все, що окрім колоноскопії, це класно, тому що це дає вибір пацієнту, і хоч би щось він би зробив в такому плані. Якщо на них щось знаходиться, будь-який там негаразд, що він робить? Колоноскопію. До цього треба бути готовим. І це пацієнту треба пояснювати. Первинне, що треба йому рекомендувати все-таки людям, це колоноскопія. І постаратися їм пояснити, що це окей, що це не боляче, що зараз дуже комфортна підготовка. Медикаментозний сон. Медикаментозний сон, що все буде нормально, все. Але якщо ось ми впираємося в стіну нерозуміння, тоді можна рекомендувати щось іще. Хоча б щось. Да, щоб він хоч щось би зробив. Щось зробив. Я хочу наголосити, що ці всі методи, вони дуже класно прикладні в інших країнах, не в Україні. Чому? Наприклад, в Норвегії, по-моєму, з
83-го року, якщо я не помиляюсь, скринінгова програма стартувала в Японії з 94-го, США, Польща. Це з 2000 року. Тобто ми маємо вже мінімум 2-3 покоління людей в тих країнах, які вже проходили скринінг. Тобто в них вже були. Тобто батьки тих людей, які там зараз живуть, вони вже проходили скринінг. Чого не скажеш про Україну? І ось людям, які батьки вже проходили скринінг, там, де батьки вже щось знайшли, їм вже сімейні лікарі розписали індивідуальні програми скринінгу. Розумієте? Тут є такий момент. А в нас, ось цього попереднього покоління, Та в нас ще скринінгованого, злови когось з цього покоління. його нема. Щоб досягти класного ефекту скринінгу, нам потрібно мати класного, не проктолога, не онкохірурга, не хірурга-мамолога. Нам потрібно мати класного сімейного лікаря. Так, звісно. Нам потрібно мати... Мгм. І в мене колега сімейний лікар, моя подруга. От вона каже, в мене є там умовно 1200, 1800, я не пам'ятаю, скільки в них пацієнтів. Вона каже, я знаю всі їх сім'ї. Ага, в цього цукровий діабет. Значить, цьому виповнилось 40, значить, син його йде здавати раз, два, три, тому що спадковість висока. Але якщо взяти по спеціальності ваші, в нас, напевне, умовно, люди віку наших бабусь померли, не знаючи, що в них був рак товстого Взагалі не кишківника. знаючи, від чого померли. Від чого померли і так далі. Тому і висновок який, що ми повинні максимально зробити кроки, дії, щоб запрацювала програма в Україні скринінгу. Якби от наше покоління попереднє, вони мали таку практику, і ми знали щось про своїх батьків, дідусів і бабусь, то, звісно, там вже класно було б давати людям ці скринінгові програми, вони б проходили, вони б знали свою історію. Але наразі, що було б ідеально, що після 40 років наше покоління зробили колоноскопію. Про вік, про вік. В Європі це 50 років стартує скринінгова Чоловік, жінка. програма. Тому вони взагалі так роблять. І взагалі і США, і Європа, і всі ці країни. Вони ж рахують гроші. Наскільки Мгм. це вигідно для країни, який вік населення перевірити, щоб забезпечити залишок Зекономити на максимально, лікуванні. забезпечити максимум здорового населення, працездатного, яке підтримує економіку країни. Тому І потім, коли в нього, наприклад, і виявлять цей рак, то вони будуть лікувати цей рак на першій, другій стадії, а не на Конечно. третій, четвертій. це І... просто дешевше. Так, дешевше. Людям, ви ж розумієте, що можна ж думати в масштабах держави про те, що так, ми там будемо всіх перевіряти з 50, якщо ми там пропустимо пару років, хтось від них помре, то воно не так сильно дасть по нашій економіці, якщо там ми, наприклад, з 45 чи там 40 стартуємо програму. Тому що так буде нам дорожче, а це нам буде дешевше. Тобто це думка в масштабах великої популяції людей. Якщо ми говоримо про себе, про свою сім'ю, про своїх рідних, яких ми любимо, і яких ми не хочемо втрачати, навіть незважаючи на те, що для країни це дешевше, то, звісно, я всім пишу в блозі, і на мене дуже багато хейту прилітає, що після 40 років кому на колоноскопії. Мгм. І я хочу сказати вам одну І деталь. частоту ви рекомендуєте один раз на 5 років. 5 років. Але це дуже умовно. Їм після колоноскопії треба переглядати обов'язково ці результати Результат, і вже звісно. казати. Ну, і від того вже комусь, формуються комусь подальші там, рекомендації. Комусь там через 3 роки, комусь через рік, іноді через 6 місяців треба подивитися. Тобто це велика різниця. Дуже важлива деталь для скринінгу колоноскопічного в Україні. Чому я все-таки рекомендую з 40 років? Це така штука, за яку мене можуть захейтити, що кажучи, але я скажу вам чесно. Ви знаєте середню ціну повидаляти поліпи собі в Україну під час колоноскопії? Ні. А її нема. Чому? Тому що якщо людині роблять колоноскопію, я згодна, сімейні лікарі видають направлення на колоноскопію, його можна зробити безкоштовно. Але давайте не забувати, що це дуже сильно апарат-залежне обстеження, і апарат в умовній якійсь державній клініці, і в дуже файній там приватній клініці – це 2 різні апарати. І оператори залежні, то що повинна бути суперкласна надивленість у самого ендоскопіста під час колоноскопії, бо вони часто пропускають якісь поліпи, якісь там штуки, якщо це там, наприклад, проктолог, ендоскопіст, гінеколог, фітотерапевт, Мгм. гомеопат, якщо така Ну, категорія зрозуміло, людей. спеціальність 12. Да. Тобто, якщо робити це в нормальному місці, на хорошому апараті, експлуатація якого вартує дорого,
нормальними інструментами, а розхідка там теж дорога, то можна, вибачте, і в 3000 гривень вкластись, а можна в 50 не вкластись, якщо там багато поліпів. І чим раніше ми робимо колоноскопію, тим дешевше це Тим виходить. дешевше, точно. Просто банально. Якщо людину відправити в 40 років, їй заберуть 1 чи 2 поліпи, їй чек получиться там 5-6 тисяч гривень, ну, Ага. умовно, я А кажу. ще через 5 років ще 2 поліпи, Да, наприклад. то це буде, типу, я згодна. Мені зараз кажуть там люди, які до цього відносяться, що колоноскопія несе певні ризики, є ризики ускладнень, Ну, та жити перфорацій, теж кровотеч, ризиковано. Ну, тра-та-та. А там ризики маленькі, насправді. Маленькі. Людина нас слухає і каже, я все не хочу це все восприймати, вимикає і сама собі думає, якщо в мене буде рак, я нормально, все, мене прооперують вчасно і буде все топчик. З чим насправді зустрічається людина, коли їй діагностують колоректальний рак на пізній стадії? На такій стадії, якщо людина звертається, що її чекає? Ну, може бути, якщо це пряма кишка, променева терапія, по-перше. Може бути хіміотерапія, може бути комплекс цього всього. Операція. Операції нерідко закінчуються стомами або постійними, або тимчасовими. Ну, все-таки, якщо планово прооперують, то найвірогідніше це буде тимчасова стома. Що таке стома, якщо хтось не знає, це коли кишечка підшивається до передньої черевної стінки, клеїться пакетичок, і людина ходить в туалет не так, як всі ми уявляємо, а саме в цей мішечок, в цей пакетик, калоприймач він називається. Тобто це доволі таки неприємне лікування, по суті. Це зовсім не чик-чик вирізали і забули. Не завжди виводяться стома. Ви знаєте, мені іноді дивно, коли там, іноді мені пишуть в інстаграмі, там, а ми от в Німеччині, знаємо, хтось пропросив, там стома не виводили, не виводили. А от в Україні без руки виводять. Та ні, операції в всьому світі однакові. Вони реально однакові. Просто що іноді під ситуацією Є ти можливість не вивести. не виводиш, якщо це там правий відділ, там сліпа кишка, наприклад, чи поперечна обудова кишка, то ми не виводимо стому найчастіше. А якщо це пряма кишка, то там вона всюди в світі виводиться. Але ви знаєте, найчастіше я, до речі, слухаю не думку, типу, що якщо виявлять рак, то я його вилікую. Найчастіше я чую, я просто тихо ляжу і помру. Не вдасться. На все воля Божа. Не буде такого, не буде. Це дуже важкі смерті, це дуже важкий перебіг вмирання самого, тому що ці пухлини перекривають товстий кишківник, просвіт товстого кишківника, починаються кишкові непрохідності, надувається живіт, починається блювота калом, людина потрапляє в ургентну хірургію, їй знову ж таки їй зонд ставлять. Да, зонд я ставлять, колись це бачила. стоми Дуже страшно виводять, і виглядає. це дуже страшно болючі штуки. Іноді буває таке, що пухлина росте в інший бік і може руйнувати там крижову кістку, шкіру, така деромаха може бути на спині, звідти мені витікає щось аж кал, гній і всякі такі речі. Це дуже страшні смерті. Я нікому не раджу думати, що я просто ляжу і помру. Від раку не вийде просто лягти і вмерти. І тому зараз будуть рекомендації від Анастасії. Якщо вам виповнилось 40 років, і у вас, ви знаєте точно, що у вас ніхто з рідних не мав онкологічного захворювання, ви чи чоловік, чи жінка, йдете планово, робите колоноскопійки. Якщо хтось з ваших родичів мав колоректальний рак, тобто рак товстого відділу кишківника, ви чекаєте цих 40 років, щоб зробити колоноскопію, чи все-таки трошечки ще раніше? А дивлячись, коли захворіли родич, наприклад, бабуся, чи там мати, чи батько захворіли в 60 років. Угу. Тоді 60 мінус 10 за 10 років – це 50 років, виходить. Тоді ви на це не звертаєте увагу, як просто говорите про це своєму там лікарю сімейному, і йдете в 40 років все одно, як вся популяція. Так. Якщо бабуся, чи мама, чи хтось там, чи батько захворів, саме захворів, не вмер, а захворів, на колоректальний рак в 48 років, тобто до 50, то ви віднімаєте 10 і в 38 років вже йде. Це важливо. Це дуже важливий момент. За 10 років до раку в сім'ї. Моменту виявлення вашого родича. Да, якщо це було до 50 років. Чому я кажу, що то не вмер? Тому що іноді люди там помирають в 53 роки. І якщо вони можуть і 5 років до цього хворіти, і 6, і 7. Тобто треба дивитися від того моменту, коли захворів. Отже, ми підсумували те, що єдиним всесвітньо визнаним доказовим методом ранньої діагностики, профілактики раку товстого кишківника є колоноскопія.
Це золотий стандарт. Золотий Да, стандарт. це просто Іншими є словами, інші методи, так. А це їх можна пропонувати, А от я хотіла, щоб пропонувати. так. Але найкращим є колоноскопія. воно не залишить Але все-таки цей метод золотий стандарт, Да. він не залишить більше запитань. Вообще, да, не залишить більше 100%. запитань. Але тут все-таки я б, наприклад, якщо б умовно, я завтра постукаю в гості до міністра охорони здоров'я Ляшка Мгм. і скажу: пане Віктор, в мене така ідея. А давайте зробимо наступне: сімейним лікарям забезпечимо наявність 1000 баночок, ну тобто опитаємо, скільки в сімейного лікаря пацієнтів 40+. Видаємо 40 баночок, умовно, в пацієнтів там 50-100, і всі ці люди, яким 40+, покакають в баночку хоча б один раз на рік, і їх перевірять на приховану кров. Буде результат Та, позитивний? звісно. А якщо ще пообіцяти, наприклад, якийсь бенефіт сімейному лікарю, що якщо від його дільниці там умовно прийде найбільше... така черга, бабусь, з баночками. І прекрасно. За гречку. хай би Ну, було, прекрасно, да. тому що колоректальний рак, чим більше тобі років, тим більший ризик. Пані Анастасія, ми обіцяли нашим глядачам, що якщо вони подивляться цей епізод до кінця, я впевнена, що вони подивляться, ми їм скажемо про те, що буде червоним прапорцем, що лікаря-проктолога потрібно поміняти. Після того, як ви відвідали проктолога, у вас не повинно бути якогось негативізму в душі, що вас зґвалтували, що вам зробили боляче, що вас образили. Знаєте, такого їдючого відчуття всередині, щось не так, як обіженої дитини. От такого не повинно бути. Коли ви приходите до проктолога, дуже важливо, щоб він вам все пояснював. Тобто ви там задаєте йому питання, і він на них адекватно відповідає, причому так, щоб ви це розуміли. Якщо він просто фонтанує якимись термінами, це не окей, вірогідно, він сам не розуміє, про що він говорить. Дуже не ок, коли проктолог нав'язує якийсь там метод лікування прямо зараз і там вже. Тобто, у вас тут геморой, а з нього виросте рак, а це неправда, з геморою ніколи не виросте рак. Я зараз вам, нашим самим модним в світі апаратом, який є тільки в нашій клініці, його зроблю всього там за 50 тисяч. І все буде хорошо. І ось ви перераховуєте, бажано мені на карту. Це ось такого не повинно бути. Вам завжди повинні давати варіанти, а ви Залишати повинні вибір. залишати вибір і казати вам, ось у вас такі перспективи. Якщо ми робимо то, якщо ми робимо то або то. Це дуже важливо. Якщо проктолог, ви там начебто вже домовились про операцію, ви вже самі відчуваєте, що вам треба це все порішати, ви розумієте, вам все пояснили, якщо вам обов'язково проговоріть, що буде після операції. Тобто, чи будете ви мати екстрений номер телефону, кому телефонувати, куди вам звертатися, якщо щось буде якийсь негаразд. Що буде в післяопераційному періоді? Якщо вам кажуть, я все порішаю, завтра підете на роботу, все буде ідеально, просто отлично. Проктологія не та галузь, ні, так не можна. Це можна лазерну корекцію зору зробити, на наступний день піти кудись. В проктології так не можна, там анус – це одна із найчутливіших ділянок людського організму, вона завжди болюча, завжди буде якийсь дискомфорт. І якщо вам лікар каже, що все буде шикардос, то треба від нього бігти, тому що адекватний лікар, який часто оперує, який відповідає за свою роботу, він завжди каже, у нас є отакі ризики. Ми налаштовуємося на те, що все буде ок, але може бути оте і оте. І якщо таке трапиться, то ви, значить, будете мати ось такий ось канал зв'язку, повідомити, і ми будемо вирішувати це питання. Типу, ось таким планом, що ось воно якось логічно повинно. Воно якось оце весь план лікування, він повинен мати якийсь початок і якийсь логічний кінець. І ви повинні розуміти, що буде в тому чи тому випадку. Не бійтесь це питати. Якщо вам починається ось це, я не знаю, якщо що там, все завжди нормально, і скільки нам про все було хорошо, що ви ось починаєте налаштовуватися. Red flag, no. Не можна. Дуже не ок, коли під час огляду вас якось коментують. Ой, яка попа у вас красива, така жінка красива. Таке собі зручно. Да, така це, тобто, це... А може хтось любить приходити? Як я? Може хтось і любить, але це вважається, що це не дуже нормально, тобто не потрібно. Тобто повинно бути ноль сексуалізації якогось пацієнта, це ненормально. Не окей, якщо ви прийшли, а вам кажуть... Так, як звати? Наташа. Чого ти прийшла? Розкажи мені. Тобто, якщо там фамільярність, на ти, щось ось такі відношення, типу, я тут звізда, я світила, я лікар від Бога, я класний, я отлічний, а ти прийшла, займаєш тут мій час, мені заважаєш працювати,
Знаєте, от є Зі лікарі, які, своїми типу, там хворі тріщинами. заважають працювати, да. З ерундою. Що ти там мені принесла ось такого плану, то це теж не ок, не терпіть такого відношення, це не обов'язково, навіть якщо ви там прочитали в інтернеті, що це якась зірка впала на нас з небес. Ні, це не обов'язково. Тобто ось таке нелюдяне якесь відношення, це ненормально. Нормально питати, нормально отримувати відповіді. І пацієнту, і лікарю треба залишатися людиною і спілкуватися в офіційній, але такій добродушній манері. Це в цю гру можна грати вдвох, як то кажуть. Якщо пацієнти нас дивляться, хочеться звернутися, будь ласка, з повагою відноситесь, тому що це дуже важливо для взаємної комунікації. Анастасія, анальний секс на сьогодні день – це тренд? Да, це тренд. Це тренд, і я не думаю, що про анальний секс варто прям стільки говорити в соціальних мережах і в медійному просторі, як про це говорять. Це, знаєте, як я скажу, смотрибельна така тема, і всі прям в Клікабельна, захваті, так. клікабельна. Але в житті людей стільки анального сексу просто нема. І він не є настільки Так. популярним серед середньостатистичних пересічних громадян, як це показують нам по телевізору. Всі чогось асоціюють анальний секс з гомосексуалістами. Не всі гомосексуалісти навіть ним займаються. І в них найчастіше найменша кількість проблем, тому що вони якось з цим до цього підходять, будучи готовими, і з розумом до цього підходять. Якщо ми кажемо про проблематику анального сексу, то це гетеросексуальні пари. Тому що у багатьох чоловіків є поняття, що анальний секс – це спосіб продомінувати, бути альфа-самцем, і якщо ти там не займаєшся цим зі своєю жінкою, то ти, типу, ну таке Не щось. показав її, Да, хто ти, головний. типу, не головний, ти, типу, не ось. Ви ж запропонуєте чоловіку гетеросексуальному анальний секс, що вони про До це речі. думають? Ну, Вони, до речі, типу, теж гарна ідея. типу, це те, що я ж тут. Ну, і знову ця ось, про те, що ми на початку У початку говорили, розмови оця повертаємось. ось тюремна історія, те, що ось не можна це робити. Я вам хочу сказати, що багато з гетеросексуальних альфачей, ну я кажу зараз не про нормальних чоловіків, а про невелику вибірку неоко людей, вони гомофоби саме через анальний секс. Тому що для них це щось дуже жахливе, страшне, але для них ок, якщо приймаюча сторона – це жінка. І це різновид, оцей гомофобія – це різновид сексизму. Тому що вони асоціюють, що це мужик, який, як знаєте, оцього плану. І вони не поважають ні жінок, ні оцих чоловіків. Вони не визнають, що це просто різновид сексуальних відносин. І стосовно себе, якщо жінка їм скаже, а давай, вибачте, візьмемо іграшку і з тобою пограємося, тобі сподобається. Він скаже, ти що, я ж буду опущений. Ну, ось така риторика. Тобто гомофобія і сексизм, вони поруч ходять, це дуже поєднані речі. І я, на жаль, спостерігаю такі історії, коли приходять жінки і кажуть, а що мені робити, щоб мені не було так боляче, тому що мій чоловік страшно любить анальний секс. А їй не підходить. А їй не підходить, їй не подобається. І що ви їм рекомендуєте? Я рекомендую психотерапію і говорити з чоловіком, що якщо вам це не підходить, це ваше тіло, ви маєте право сказати, що ви не будете цим займатися. І все. Не потрібно себе насилувати. Є жінки, які, знаєте, от є жінки, теж я так спостерігаю, які кажуть, ой, мені подобається. Це ось моє, ось я так це люблю. І дуже вони завжди про це говорять голосно і всім, наче Голосно переконуючи і цих всім, людей. Звісно. І себе. Да, є певний невеличкий зовсім відсоток жінок, які мають прямо ерогенну зону, і їм прям подобається. Їх дуже мало, але ось вони єсть. Чуть-чуть, небагато. Це вже ось все одно, це переработка така мозкова, тобто вони вже навчились від цього задоволення отримати. Але більшість цих жінок це роблять для того, щоб заробити собі бали Дивись, яка перед я. чоловіками. Вони ж не просто так розповідають в подкастах і в Так, так.
шоу я роблю 20-літрову клізму, і потім я так люблю Я чула анальний це. секс, я прям там вообще, це моє найкраще. Це називається, от гляньте, яка я класна. Я пропрацювала всі Мгм. сексуальні питання, де я в цьому Зі мною можна таке. Да, я вообще, це називається, тобто, ну, це не зовсім. Я ні в коєму разі не заперечую. Дійсно є люди, яким подобається, і окей, і раді Бога. Це завжди шкідливо для організму, це ніколи не буває корисно. Наш анальний канал прямокишка не розраховані на коїтус, це рано чи пізно все одно закінчиться чимось негативним. Може бути гострі негативні ускладнення, може бути потім хронічні, може бути, що і проскочить людина, і там нічого такого суперсерйозного з нею не трапиться. Це вже таке, кому як повезе. Це як з палінням, це як з алкоголем. Можна все життя, вибачте, бухати і все, і вмерти в 90 років від, я не знаю, від радості. А можна в 50 лягти з цирозом. Це кому як повезе. Мгм. Так і з анальним сексом. Він не корисний. Не корисний. Але якщо вам подобається, то головне тільки робіть це грамотно. Як грамотно курити, розкажіть. Теж гарно. Ну, Окей. от, ви зрозуміли, про що я Питання говорю? головне, як до вас до лікаря. Корисно? Ні, не Ні, корисно. не корисно. Ви можете робити що завгодно. Я ж не кажу, що ніхто не Так. має навіть вина випити бокал. Да робіть, що хочете. Просто знайте, що це не корисно. Це в один ряд Може стоїть призвести до з певних цим і наслідків. цим. Це Мгм. завжди там це. Так, і якщо це дуже важливо, мені здається, що якщо жінці, якщо вам це не подобається, якщо вам це неприємно, не загравайте самі собою, не обманюйте себе. Ну, це про кордони і вміння сказати ні і не боятися, що після цього тебе кинуть. Якщо тебе після цього кинуть, то тебе давно вже хотіли кинути. Це не та, да, причина зовсім в Ризику, іншому. так. 100%. Тобто, але така проблематика є. Мене просто трохи дратує, чесно, прям курвить, коли ці теми піднімають лікарі для того, щоб теж заробити собі Мгм. бали. Тобто є, ось я читаю періодично, пишуть, говорять, типу, я зараз вам розкажу, як це робити правильно. Це ж Мгм. сучасне і коменти. Ага. Та щас цим не займаються тільки Це неандертальці. як я вас зараз правильно навчу, як попою їсти. Да. По суті. Ну, тобто, знаєте, в плані і куча коментарів, да, всі ще з цим займаються. Нав'язують. Все. Ну, І, про і те. лікарі такі, да, треба, значить, то, п'яте, десяте. І всі такі, вау, який класний прогресивний лікар. Це теж Мгм. заробляння собі балів перед Балів. пацієнтом. Ми вам дуже Але ми б вдячні. не закінчували їх. Розмова була цікава, багато нової інформації. Мені подобається така ваша проникливість. Класно, мені сподобалась наша розмова сьогодні. Мгм. Дякуємо, що знайшли час. Я підозрюю, що я розумію, чому у вас така велика кількість пацієнтів. Жаль, глядачі, що ви не відчуваєте енергетики. Ну, дуже класно. Дякую, мені Справді, дуже дуже приємно, позитивно. правда. Дякую. Дякуємо, що Дякую знайшли вам. час. 2 буквально слова звернення до наших глядачів. Мені вкрай реально сьогодні приємно, що мене запросили. Я з задоволенням завжди веду бесіди про це, тому що все-таки моя мета моїх соцмереж, всього того, що я роблю, це зняти стигматизацію з проктологічної сфери. Попа, дубця, попочка, як її не називи, вона такий самий орган, як вушко, як оченятко, як і інша там ножка, ручка. Не треба їй стидатися. Вчасно носіть її до проктолога, і все буде у вас хорошо. Пам'ятайте, що попу треба з молоду берегти, тому що вона виконує дуже важливу функцію. Якщо ця функція страждає, якщо людина, на жаль, доходжується до того, що вона не може правильно сходити в туалет, ну, звичайно, хоча б якось сходити в туалет, втримати кал, втримати гази, це серйозні соціальні негативні наслідки. Тому слідкуйте за попою, ходіть до проктологів, не бійтесь нічого, ніхто вас не з'їсть, ніхто не вкусить, ніхто не зробить вам погано і завжди піклуйтесь про себе. Клас! З вами були Здорові Лайф. Дякуємо, що подивились. Дякуємо, що підписались на наш канал, поставили вподобайку. Це допоможе більшій кількості людей побачити це важливе насправді відео.